Ініціатива, до реалізації якої причетний кожен містянин, тутешній архітектор разом із однодумцями взявся за втілення у життя проекту лавиці, який подібних у Мукачеві ще не було. Розрахована конструкція на чимало осіб, її ж планують встановити саме на першотравневій набережній. Ну, лавиця у нас виглядає як амфітеатр, це 3х6, вона повністю враховує оцей от відкос, який є на набережній, і там ніби буде такі 3 ряди сидіння, скажімо. Можна на першому ряді там просто, ну, звичайно, без спинки сідушка, вище у нас є такі в трохи у більш розслабленішому вигляді, де, ну, напівлежачі, ну і такі 3 різні, зверху можна просто сісти. До реалізації цього проєкту може долучитися кожен. Вартість такого об'єкту – 15 тисяч гривень. За словами архітектора, вже вдалося зібрати половину із цієї суми. Підготовку матеріалів, облаштування самої території – це все взяли на себе однодумці та друзі Андрія Луци. Дуже популярно залучати ніби людей, мешканців, громаду взагалі до таких проєктів, щоб люди розуміли, що їхня зона відповідальності не закінчується, ну, якби за межами дверей. А вони можуть впливати так само якісно на публічний простір. Тому було прийнято рішення ніби зібрати від людей гроші, силами людей це зробити. Від нас є бажання і сили на проект. Ми пропонуємо проект і самі з однодумцями це реалізовуємо. Вже цього тижня хлопці розпочнуть підготовку території для встановлення конструкції. Також відомо, що це далеко не останній подібний проект, який планують встановити на відпочинкових клаптиках міста. З цього тижня прокопаємо 3 траншеї, просипемо відсівом, підготуємо 3 лежні, на яких буде лежати сама лавиця і, ну, якби сам каркас. Тобто ми на цьому тижні плануємо зробити каркас, а вже оздоблення, скажімо, верхній шар досок буде трошки згодом. За словами авторів, крок за кроком вони вже наближаються до мети. Позаду вже підготовчі роботи, далі ж стадія безпосередньо монтажу об'єкту, втіленого зусиллями кожного.